Вітаю вас на каналі Світ Казок. Шарль Перо, Осляча Шкура. Жив собі колись багатий і могутній король. Золотий солдат він мав стільки. Скільки жодний король і в сні не побачить, дружина його була найвродливішою та найрозумнішою жінкою в світі, королівська родина жила дружно та щасливо, коли б не сумування через те, що діточок не мають. Нарешті вони вирішили взяти на виховання якусь дівчину. І виховувати її, як рідну дитину. І незабаром їм випала така нагода найближчий товариш короля помер, залишавши після себе доньку, молоду принцесу. Король із королевою негайно перевезли її до себе у палац. Дівчина підростала і з кожним днем все гарнішала та гарнішала, це тішило короля й королеву. І незважаючи на те, що дівчина була в них на вихованні, щасливі батьки забули, що не мали власних дітей. Але одного дня королівську родину спіткало горе. Тяжко занедужала мати королева, їй ставало дедалі гірше й гірше. Король і вдень, і вночі не залишав хворої дружини, прикутою до ліжка, але вона танула на очах. А лікарі в один голос сказали, що королева вже не підведеться. Невдовзі це зрозуміла й вона. Передчуваючи наближення смерті, королева підізвала короля і сказала йому слабким голосом: Я знаю, що смерть вже заглядає мені в очі, але перед тим, як помру, хочу попросити вас про одне якщо ви надумаєте оженитися вдруге. То візьміть шлюб із тою жінкою, яка буде вродливішою та кращою за мене. Король, ридаючи в голос, пообіцяв королеві виконати її бажання, і вона померла. Поховавши дружину, король так горював, що не знаходив собі місця, не міг ані їсти, ані пити і дуже постарів. Що навіть його міністри злякались такої зміни і стали просити його облишити жалобу та швидше знов одружитися. Вони почали щодня показувати йому портрети надзвичайних красунь, аби серед них він обрав собі за дружину найдостойнішу. Але король і чути про таке не хотів я пообіцяв небіжчиці королеві оженитись вдруге лише тоді. Коли зустріну таку жінку, яка за красою та добротою перевершить її, але в цілому світі не знайти такої. Отже, я ніколи вже не одружусь. Нарешті одного дня найголовніший міністр запропонував королю таке. Ваша величносте, невже ваша вихованка принцеса гірша за покійницю королеву? Адже вона така розумна й красива. Годі шукати кращої дружини. Оженіться на ній. Королю здалося, що молода принцеса справді ліпша та вродливіша за королеву, і він погодився побратися з вихованкою. Міністри та всі придворні були задоволені, лише не принцеса. Їй аж ніяк не хотілося брати шлюб зі старим опікуном, одначе король і слухати не хотів про відмову, та наказав вихованці якомога швидше готуватися до весілля. Молода принцеса була у вічаї, вона не знала, що їй робити, але згадала про чарівницю бузок, яка доводилась їй тіткою, і вирішила порадитися з нею. Тієї ж ночі вона вирушила до чарівниці в золотій колясці, запряженій старим мудрим бараном, що добре знався на дорогах. Чарівниця уважно вислухала розповідь принцеси. Якщо ти точно виконуватимеш те, що я тобі накажу, мовила вона. Усе буде гаразд. Насамперед вимагай у короля блакитну, як небо, сукню. Впевнена, він не зможе дістати такої. Принцеса подякувала чарівниці за пораду і повернулася додому. Наступного ранку вона сказала королю мовляв, доти не погодиться побратися з ним, поки не отримає від нього сукні, блакитної, наче небо. Король негайно скликав найкращих кравців і наказав їм пошити сукню, яку вимагала дівчина. Якщо ж ви не догодите принцесі, додав він, я накажу вас усіх повісити. Уже на ранок королівське замовлення було виконане, сукня для принцеси виявилася настільки прекрасною, що й блакитне небесне склепіння. Оточене золотими хмарами потьмяніло поряд із нею. Отримавши сукню, принцеса не так зраділа, як злякалася. Вона знов поїхала до тітки по пораду. Чарівниця була дуже незадоволена тим, що її задум провалився, і наказала принцесі вимагати тепер сукню за кольором місячного сяйва. Король цього разу не відмовив принцесі. Пославши до найвправніших кравців, які тільки були в королівстві, і таким грізним голосом віддав їм наказ, що й доби не минуло, як сукня вже була пошита. Побачивши це чудове вбрання, принцеса засумувала ще дужче. Чарівниця Бузок прийшла до дівчини і, дізнавшись про другу невдачу, сказала їй Двічі королю вдалося виконати твоє прохання, але стривайно подивимось, чи впорається він тепер, коли ти вимагатимеш у нього сукню, блискучу, немов сонце. Навряд чи він у змозі буде дістати саме таке вбрання принаймні ми вигадаємо час. Принцеса погодилась і поставила вимогу щодо сукні. Король без вагань віддав усі діаманти та рубіни з власної корони, аби сукня сяяла, як сонце. Тому, коли сукню занесли до палацю розгорнули, всі зараз же замружили очі, вона і справді блищала, наче справжнє сонце. Не раділа лише принцеса. Вона пішла до своєї кімнати, пояснивши, буцімто в неї від блиску очі. Почала там гірко плакати. Чарівниця бозок була дуже зажурена тим, що усі її поради виявилися невдалими. Ну, тепер, дитино, сказала вона принцесі, вимагаю у короля шкуру його улюбленого осла. Вже її він навряд чи тобі віддасть. До речі, треба зауважити, що осел, шкуру якого звеліла вимагати у короля чарівниця. Був незвичайним. Кожного ранку він замість гною вкривав свою підстилку блискучими золотими монетами. Тож зрозуміло, чому король так любив і беріг цього осла. Принцеса зраділа вона була впевнена, що король нізащо не погодиться вбити осла. Вона весело побігла до нього і попросила ослячу шкуру. Король, хоча й здивувався такому чудернацькому бажанню, але не роздумуючи, задовольнив його. Ослав вбили, а шкуру урочисто принесли принцесі. Цього разу вона зовсім розгубилася, не знаючи, що й робити, але тут з'явилася чарівниця бузок. Не сумуй моя мила, втішила вона. Може, це й на краще. Загорнись в ослячу шкуру. Та мерщій тікай з палацу, з собою не бери жодної речі, скриня із твоїми сукнями буде йти слідом за тобою під землею. Ось тобі моя чарівна паличка. Коли тобі знадобиться скриня, вдар паличкою об землю, і вона тієї ж миті з'явиться перед тобою. Але зараз іди звідси швидше, не зволікай. Дівчина поцілувала чарівницю. Натягла на себе бритку ослячу шкуру, вимазала обличчя сажею, щоб її ніхто не впізнав, і вийшла з палацу. Зникнення принцеси викликало великий переполох. Королю погоню за нею розіслав тисячу вершників і безліч піших стрільців, але чарівниця зробила дівчину невидимою для очей королівської челяді. Отже. Згодом королю довелося відмовитись від даремних пошуків, а тим часом принцеса прямувала все далі й далі від палацу, вона заходила до багатьох будинків і просила взяти її хоч наймичкою. Але ніхто не хотів наймати дівчину, бо ж в ослячій шкурі вона скидалася на потворну й брудну жебрачку. Нарешті вона дісталася до якоїсь великої садиби. Господиня цього будинку погодилась узяти до себе на роботу бідолашну принцесу. Дівчина подякувала добрій жінці, дуже зрадівши, та спитала, що вона має робити. Господиня доручила їй прання білизни, доглядання індичок, випасання овець та чищення свинячих ночов. Принцесу розмістили на кухні. По першості челядь глузувала з неї, одначе потроху всі звикли до її чудернацького вигляду в ослячій шкурі. До того ж, принцеса старанно виконувала свою роботу, і господиня не дозволяла її ображати. Одного разу, сидячи на березі струмка, принцеса зазирнула у воду, немов у дзеркало. Побачивши себе в огидній ослячій шкурі, вона відсахнулася. Їй стало соромно від того, що вона така брудна. Швидко скинувши ослячу шкуру, принцеса викупалася в струмку, але ж, вертаючись додому, їй знову довелося натягнути на себе ту кляту шкуру. На щастя, наступного дня було свято, і ніхто не працював, тож принцеса скористалася цією нагодою та вирішила вбратися в одну із своїх розкішних суконь. Вона вдарила об землю чарівною паличкою, і скриня із вбранням з'явилася перед нею. Принцеса дістала блакитну сукню, ту, що одержала від короля першою, і пішла до своєї кімнати вбиратися. Вона подивилася у дзеркало, замилувалася чудовим виглядом і відтоді, що свята вбиралася в свої багаті сукні. Але, окрім овець та індичок, Жодна істота не знала про це. Усі бачили її лише в ослячій шкурі, тож прозвали дівчину ослячою шкурою. Якось трапилось, що молодий королевич вертався з полювання та заїхав на відпочинок до садиби, де осляча шкура жила в наймах. Він трохи відпочив, а згодом почав гуляти собі маєтком. Випадково він забрів у темний коридор. У кінці якого побачив зачинені двері. Королевич був дуже допитливим, тому йому закортіло дізнатися, хто ж мешкає за тими дверима. Він зазирнув у замкову щілинку. На превелике диво, в тісній, убогій кімнатці він побачив прекрасну та пишну принцесу. Він кинувся до господині із запитанням Хто живе в тій комірчині? Йому відповіли, що там мешкає бідна дівчина осляча шкура, яка замість сукні носить шкуру осла, таку брудну та засмальцьовану, що жоден у будинку не хоче ані дивитись, ані говорити з нею. Узяли ж її для чорної роботи пасти овець та чистити свинячі ночви. Більше королевичу ні про що не вдалося дізнатися. Він повернувся додому у палац, але не міг забути тієї чарівної красуні, яку випадково побачив крізь замкову щілинку. Він шкодував, що не насмілився постукати тоді у кімнату і познайомитися з нею. Королевич дав собі слово не схибити вдруге і обов'язково зустрітися з дівчиною. Увесь час, мріючи про незабутню красуню, королевич не стямився і як тяжко захворів. Мати й батько його були у відчаї. Вони зібрали лікарів, але ті нічим не могли зарадити. Нарешті вони припустили, що королевич занедужав через якесь велике горе. Королева почала розпитувати сина, що з ним сталося, але він мовчав. Лише коли мати впала біля нього навколішки, Ридаючи і благаючи сина, розповісти про все, він мовив: Я хочу, щоб осляча шкура спекла пиріг і принесла його, як тільки він буде готовий. Королева здивувалася такому дивакуватому бажанню сина. Вона покликала придворних і спитала, хто така ця осляча шкура. Ой, то це та бридка замазура, пояснив один із придворних. Вона мешкає звідси неподалік і пасе овець та індичок. Ну, хто б не була ця осляча шкура, відповіла королева. Нехай вона негайно спече пиріг для королевича. Придворні побігли до ослячої шкури передати їй наказ королеви, наголошуючи на тому, щоб вона виконала його якомога краще і швидше. Принцеса зачинилася у своїй кімнатці, скинула ослячу шкуру. Вимила обличчя та руки, вдяглась у чисте й почала готувати пиріг. Борошно вона взяла найкраще, а масло і яйця найсвіжіші. Замішуючи тісто, навмисно чи випадково, вона впустила з пальця каблучку, вона впала в тісто та й там і залишилася. А коли пиріг спікся, принцеса натягла на себе бридку шкуру, вийшла з кімнати. Подала поріг придворному і запитала, чи йти їй із ним до королевича. Але той навіть не став слухати, і мерщій побіг із пирогом до палацу. Королевич вихопив поріг із рук придворного і почав їсти його з таким поспіхом, що аж лікарі хитали головами та розводили руками, не схвалюючи такої згубної поспішності. І дійсно, королевич так жадібно їв пиріг. Що мало не подавився каблучкою, яка виявилася в одному із шматочків порога. Але юнак швидко вийняв прикрасу з рота, після чого став вже їсти повільніше. Він довго роздивлявся каблучку, вона була такою маленькою, що могла належати тільки найгарнішому пальчику в світі. Королевич знай собі, цілував її, потім заховав під подушку. І діставав звідти будь-якої хвилини, коли вважав, що на нього ніхто не дивиться. Увесь цей час королевич думав про ослячу шкуру, але вголос боявся згадувати про неї. Тому й хвороба його посилювалась, а лікарі лише руками розводили. Але, зрештою, вони дійшли висновку, що королевич занедужав через нерозділене кохання. І сповістили про це королеву. Вона кинулася до сина разом із королем теж зажуреним. Сину мій, сказав із сумом король, назви нам дівчину, яку ти кохаєш. Обіцяємо, що ти візьмеш слюб із нею, навіть якщо вона остання серед служниць. Королева, ніжно тримаючи сина в обіймах, підтвердила обіцянку короля. Королевич, розчулений сльозами і щирістю своїх батьків, зізнався. Дорогі мати й батько, мені й самому невідомо, хто та красуня, яку я так палко покохав. Я поберусь із дівчиною, в якій підійдеться каблучка, якою б вона не була. І він дістав з під подушки золоту прикрасу ослячої шкури і показав її батькам. Королі королева взяли каблучку. І з цікавістю роздивилися її і вирішили, що вона справді може підійти лише найгарнішій дівчині, тож погодились із сином. Король наказав негайно вдарити в барабани та розіслати по місту скороходів, щоб ті скликали до палацу всіх дівчат приміряти каблучку. Скороходи бігали вулицями і проголошували, що дівчина, якій вона підійде, Вийде заміж за молодого королевича. Спочатку до палацу завітали принцеси, потім придворні пані, але скільки б вони не намагались потоншувати свої пальці, жодна не вдягла каблучки. Довелося запросити швачок, які були теж дуже гарненькими, проте й вони не змогли нанизати прикраси, бо їхні пальці виявилися занадто товстими. Нарешті черга дійшла до служниць, втім, із поміж них не знайшлося такої, яка б могла бути власницею каблучки. Вже всі дівчата королівства, здавалося, поміряли дивну прикрасу, жодній вона не підійшла. Тоді королевич наказав запросити куховарок, посудниць та свинарок. Їх привели, але їхні зашкарублі від праці пальці. Не могли пролізти в каблучку далі нігтя. А чи приводили тую ослячу шкуру, що нещодавно спекла мені порога? запитав королевич. Придворні зареготали і відповіли. Ослячу шкуру не покликали до палацу, бо вона вже надто брудна й огидна. Негайно ж послати по неї, наказав королевич. Тоді придворні, потайки, насміхаючись, побігли по ослячу шкуру. Принцеса в своїй комірчині чула барабанний бій та вигуки з хороходів і здогадалася, що всю цю метушню щинила її каблучка. Вона дуже зраділа, коли побачила, що йдуть і по неї. Дівчина швиденько перечепурилася, вбравшись у сукню кольору місячного сяйва. Щойно вона зачула, що стукають у двері і кличуть її до королевича, поспіхом напнула поверх чарівної сукні ослячу шкуру і відчинила. Придворні, з насмішками, оголосили дівчині про те, що король хоче оженити на ній свого сина та повели її до палацу. Здивований незвичним виглядом ослячої шкури. Королевич не міг повірити, що це саме та дівчина, яку він побачив тоді крізь замкову щілинку. Засмучений і збентежений, королевич спитав її, це ви живете в кінці темного коридору, в тому великому будинку, куди я недавно навідався після полювання. Так, відповіла вона. Покажіть мені вашу руку, продовжував королевич яким же було здивування короля й королеви, а також усіх присутніх, коли з-за чорної, забрудненої шкури появилася ніжна ручка, а тендітний пальчик з легкістю прослизнув у каблучку. Тут дівчина скинула з себе ослячу шкуру: Королевич! Приголомшений її красою, забув про свою хворобу і кинувся до ніг принцеси, не тямлячи себе від радості. Король з королевою теж з радістю взялися обнімати дівчину, запитуючи, чи не погодиться вона вийти заміж за їхнього сина. Принцеса, збентежена всім цим, тільки но зібралася щось промовити. Як раптом стеля розверзлася, і до зали на колісниці з бускових квітів та гілок зійшла чарівниця Бузок. Вона розповіла всім присутнім історію принцеси? Король і королева, вислухавши оповідання чарівниці, ще дужче полюбили дівчину і зараз же оголосили про шлюб свого сина і принцеси. На весілля прибули гості звідусіль. Одні їхали до палацу в каретах, інші верхи на конях, а з найвіддаленіших країв на верблюдах, слонах, тиграх і навіть на орлах. Не було ще в світі весілля гучнішого і пишнішого за це. Але молодята, королевич та принцеса не помічали всіх цих розкошів. Адже вони закохано дивились одне на одного. І лише одне одного й бачили. Кінець. Якщо вам сподобалась казка, ставте лайк і підписуйтесь на канал Світ Казок. До зустрічі!